Кілька концертів різдвяного періоду у органному залі зіграє піаніст Дмитро Микитин. У програмі твори Якова Степового, які віднайшли у приватних архівах у Британії. Улюблений всіма у Львові концерт мультфільми під живу музику, де на великому екрані будуть показувати мультфільми, а я буду під них імпровізувати і грати твори Гершвіна. І також буде мій дебют на органі, власне. Різдвяні програмі звучатиме і органна музика. Олена Мацелюк цього року була з концертами у Америці. Звідти і привезли різдвяну програму. Композиторів, яких я буду виконувати, це, власне, є американські органісти, які є дуже відомими імпровізаторами. І, власне, свої ці імпровізації, які вони виконують на Різдво, вони просто записали на ноти. Також в органному залі буде концерт, де зіграють ось на цьому роялі 19 століття. Він має своє унікальне звучання, і він відрізняється від сучасних інструментів, бо в сучасному інструменті, наприклад, коли молоточок стукає, він стукає два рази, ми цього не чуємо, але це ніби подовжує звук. Тут тільки один раз, і він дає більш матовий і більш такий чіткий звук. Січня в органному залі ми поставимо його в центрі залу, зробимо підсвітку не на сцені, а в центрі, так щоб люди могли з усіх боків бачити. Він буде звучати музика Шопена на ньому. У холі органного залу діє виставка музичних артефактів товариства, яке існувало 100 років тому. Відвідувачі можуть долучитись до створення майбутньої виставки, залишивши відгук про органний зал. Ми пропонуємо нашим гостям залишати відгуки і друкувати на справжній друкарській машинці. Ми вважаємо, що це такий унікальний досвід в епоху таких сенсорних панелей і відсутність навіть фізичної клавіатури. Ми бачимо реакцію наших гостей, і коли вони натискають клавіші. Пізніше відгуки, які наші гості залишили, ми ламінуємо і зробимо виставку з них. Іван Катисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.